друзі, продовжуємо. Сьогодні Інна пригадувала Віктора Дяченко, спілкувалася з ним по скайпу. Я не могла теж пропустити той момент і зателефонувала в Польщу до мого колишнього співведучого, до нашого колишнього колеги Артура Зайонца. Доброго ранку! Честь! Привіт, Іро, привіт. Привіт, доброго ранку. Не дарма ми сьогодні тобі зателефонували, відзначаємо третю річницю нашого нового дня. Ти був у нашій команді, але зараз ти знаходишся в Польщі. Тому, безумовно, я не можу в тебе не спитати, як прокидається Польща і як прокидається Артур в Польщі. Ну, скажу тобі чесно, по-перше, я вітаю вас, всю вашу команду з цим святом, з днем народження, так? Я також разом з вами тут святкую цей день. А також скажу тобі щиро, що Артур зазвичай прокидається трохи пізніше, ніж сьогодні. Я знаю. І коли Артур прокидається, то вже весь Краків поїхав до роботи, так, сонце вже високо у небі. А сьогодні, завдяки новому дню, я маю нагоду так спостерігати цей схід сонця і це як то, як люди йдуть до роботи, до праці. А що тобі можу сказати? Як починається ранок в Кракові? В сумі, як в кожному такому великому місті, так? Зараз вже за кілька хвилин почнуться перші корки на головних вулицях, так? А люди, з того, що я бачу, ну зараз взагалі, якби у всьому світі, так? Такий тренд на здоровий трип життя, тому зараз люди ось бігають або їздять на роверах, так? Хтось робить собі сніданок. Ну і взагалі всі так готуються трохи, хто до праці, хто до школи. Тож такий стандартовий ранок у великому місті. Артур, я розумію, що працюючи зі мною в парі як ведучий, в тебе не було часу на ранкові пробіжки. Зараз ти практикуєшся в Польщі чи ні? Ти зараз, я бачу, так по-спортивному одягнутий. Я сподіваюся, що ти бігаєш зранку в Польщі, так? Зараз так. Так, ти мене Так, чую. Ти бігаєш зранку чи ні? Я скажу тобі так, в мене є натхнення. Я все збираюсь це розпочати. Але скажу тобі своє, так сказати, я не бігав, я кілька разів робив зарядку зранку у себе в кімнаті. Але бігати ще, ну, все збираюсь. Я зрозуміла, Артуре, да, сьогодні такий день, редакція нового дня, це такий день народження, я не могла цього не запитати, і запитаю це сьогодні, ти даш мені другий шанс чи ні? Я думаю, ти розумієш, про що йде зараз мова, чи ти приїдеш до нас, плануєшся, є в твоїх планах? Іра, я щодня згадую ці чудові хвилини, коли ми з тобою проводили ранкові ефіри. Я дуже, ну, щиро скажу, так, за цей час, що я тут живу, ну, я дуже сумую, так, за нашими ранковими ефірами, за програмами, за сюжетами. Тому, звісно, я постараюсь якнайшвидше приїхати. Ну, і, Іра, для тебе і другий, і третій, і десятий шанс завжди є. Клас, дякую. Це те, що я хотіла почути. Дякую тобі, Артуре. Доброго ранку, Польща. Доброго ранку, Кракове. Дякую, що приєднався. Це був Артур Зайонц, наш колишній журналіст. Зараз він історик, навчається у Кракові, в Польщі, закінчує своє навчання і показав нам, як прокидається він тепер в Польщі і як так само прокидається Польща. Цьому тобі, Артуре, дякую.